Близько 6 години ранку 16 березня на території Волочиської територіальної громади, що на Хмельниччині, поблизу села Лозова, сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автобусів, які рухалися назустріч один одному. В результаті цієї аварії загинуло 7 людей з мікроавтобуса Mercedes-Benz Sprinter. Ще 9 людей травмовані і доставлені до місцевої лікарні. Наразі лікарі займаються станом їхнього здоров'я. На місці події працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, яка з'ясовує, що саме могло призвести до цієї летальної дорожньо-транспортної пригоди. За попередніми даними, у мікроавтобусі їхали переселенці, які рухалися у напрямку міста Тернопіль. Зважаючи на таку ситуацію, я ще раз хочу звернутися до усіх водіїв транспортних засобів. Будь ласка, дотримуйтеся правил дорожнього руху, особливо швидкісного режиму, тому що дуже прикро, коли люди, які вирвалися з лап війни, гинуть на більш-менш мирній території у дорожньо-транспортних пригодах.